де горами у червоних чобітках сяють ясними вогнями крізь ялинки по хатах. Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай несе вам Новий рік лиш достаток на поріг. Щоб добро в житті велося, все мріяне збулося. З Новим роком, з гарним святом, хай воно буде багатим. На розвагу, на успіх, на щасливих друзів сміх. З Новим роком миру зичу, сил, здоров'я, вдалих справ. Щоб успіх таємничок до вас тежко притоптав. Вас вітаємо з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипає на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут хату лине. З Новим роком вас вітаємо, щастя й миру всім бажаємо. Хай захисників оберігає доля, бо незламна наша воля. Ліко з Новим роком, ліко з Новим роком, ліко, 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 голдинг, ліко з Новим роком.